Уже ти до не вставляв, да? Оце дивись, ось да. Я його, блин, набив, вчора тягав того з лобови, прикинув вам на. Короче, блядь, ой, що такі зазори. Оце найлучший варіант. Понял? Та ну. Розміри все чітко. А от тут появився зазор, так? Да? Так. Да. Як і дверь, що воно не похоже. Я двигаю сюди, тут і тут туриться, а тут, блядь, зазор. Ну, воно ж і цей двір, походу, шпакльований, дивлюсь. І цей теж, що воно пошпакльований. Ну, а так салон все собрав, все ходу так все собирав, ну, собралася крутить. Хіба отут ходиться трохи покажу. І цей десь. Ого. Оце так і перепадеш, да? Так, да, оце так і повинно бути. Поняв? Ну, шпаклювки виведеш сюди. Тут герметики наобічні, поняв? Скотчем той. Герметиком прошив. Графовим тобою. Я розрізав вчора пункта. А ну, Андрюха, глянь на оцей злом. Отут. Дуже видно чи ні? Злом який? Та на порогові. А тут десь накладка. Та я знаю, що накладка. Верх? Та ні. Просто не дотягнув, видать, десь. Я то в цьому дуже не шарю. В смислі? Десь щось кузов не дотягнув, бо поріг, виходить, з того моменту йде на ізлом. Оцей порог, ага. Він не такий, як цей. Ти бачиш, тут угол резкий. Тут плавний угол йде. А на чому резкий? Цей порог взагалі внутрі. Диви, яке воно. Воно сюди взагалі не доходить, поняв? Оцей бортик, що уплотнитель надівається, його там нема. Оце найкраще, так? Да? Ну так, да, оце скрути, скрути, що це все, що... А воно і тут хавальник такий, так? Да? Та ну так, да, воно ж такий. Обично як рихтують, то лучше виходить бита сторона, чим ця. А тут то лучше. Не, ну я ж отсюда ще йду. Виводу сюди. А тут то хавальник такий, я їбу. Зазор ти маєш йду? Ну так. Да. Ну цей може стопом, воно ж ходить. Так куди воно піде вже? Піде. Та піде. Не грав. Ну, то ти ж виставив уже зараз, правильно? Та я так прикрутив його. А бампер стає, так? Да? Ну так. Да. Ти прокидав його? А бампер, виходить, ось бачиш, резинка оцей. Він йде сюди, а дати зазор. Ось так само і тут. Ось бачиш, так само і тут резинка. Виглядує, закрив. Оце. Ага. Поняв? Бампер постає. Я поняв. Ну тут зазор лучше, конечно. Там можно там еще погратися. Диви стекло. Ну, примерно. По цьому де? По цьому він чіткий. Не. А, де сам фонар? Де сам фонар, да? Да. Виходить, по цьому він йде, як має бути. А фонар сам. А фонар не можна йти. Та ну по-русски я скажу. Та напрочим, даже вообще, ви дивись, не так і дай, на вершки, щоб кутося перепадуть. Ну цей дверь висить. Оцей дверь, він, передній дверь, він короткий, диви. Ну торчить красиво. І знизу торчить. Воно ж там накладка, в принципі. Та накладка. Не буде воно. Ні, ні. Накладка. Вот новий порог, блядь, ему, блядь, смысла не было полностью. Она вообще...
ще на пару гонку. Тут зазор чіткий, тут не чіткий. А тут зазор і по всьому кузову, я дивлюся. Нема однакового. А він просто так приліпляється і все? Так, є такі кліпці. Коротше, він стає ось. Так? А, отак він буде, так? Да? Так, ну тут трохи вище, отак ось вона стоїть. І тут ззаді глушка стоїть. Угу. Бо воно, блядь, як там форма є, то як надуваєш, і йде, виходить, угу. З кліпсів ті, зашурпується. Поняв, та все не вимазує. І тут ще зашурпається. Так, да, трошки проїбав, але вже ж його, вже все. А то воно середнє місто, я теж ж, хрень, не знаю. От я в лісу теж покарюю. Ну да, отут ось ховальник теж. Ну, не а стає. А там чітко. Не стає тут, то виходить. І тут теж зазору нема. Виходить, поняв. Друга модель, може, хто його знає, так? Може, а хрень його знає, як воно, що воно було тут. По-любому, цей двір не на своєму місці. Ага. Воно звалено. Може, з нею щось було до цього, вона ж уся крашила. Було, звісно було. Ну, та люфта сама собою тут є. Ага. І плюс оцей же жди. Ваш, двір він десь валяється. Та отож. Ну, а так, ти вже все, да? Ти закінчив, так? Да? Та оце ж бусі. Воно вже нерві не хватає. Там виставив, поки тут все, там пушки кудись ушла. І воно ж все на вушки і грає. Оце б гайку запхав сюди, щоб не ушла. А як же ж мені? Оце ж хрень його знає, треба на місці красити. І що толку, що я піджену, як ти зніматимеш? Поняв? Блядь. Та я той на місці можу покрасити. Капот скину, де і все. Я лучше дверку зніму. Мені все одно треба крило. Та не надо. Звісно, краще крило зняти. Почину треба тебе красити. Та я всю, звісно, тут же не оставлю, воно все хреново. Плюс переход треба ж. Та ну, краще треба скидати. Бач, тут один цвіт, тут темніший цвіт. Тут полірували, лак спалили. Він аж йожиком узявся, щось там непонятно. Ну то хрень.